В цьому завданні необхідно побудувати графік даної функції на проміжку x від мінус 3 до 2 включно, попередньо склавши таблицю з кроком 1, а також треба відповісти на питання, для яких x значення функції більше 0. Побудуємо таблицю. Для x дорівнює мінус 3. Для x дорівнює мінус 3, мінус 3 в квадраті 9. Відняти 3, відповідне значення y – 6. Для x дорівнює мінус 2. Для x дорівнює мінус 2, y дорівнює 1. Для x дорівнює мінус 1, значення y в нас мінус 2. Для x – 0, y дорівнює мінус 3. Для x дорівнює 1, f від x дорівнює мінус 2, і для x дорівнює 2, y в нас дорівнює 1. Використовуючи дану таблицю, побудуємо графік функції y дорівнює x квадрат відняти 3. Перша точка з координатами мінус 3, 6. Мінус 3. 6. Перша точка. Друга точка з координатами мінус 2, 1. Мінус 2, 1. Третя точка з координатами мінус 1, мінус 2. Мінус 1, мінус 2. Ось ця точка. Четверта з координатами 0, мінус 3. 0, мінус 3. П'ята точка з координатами 1, мінус 2. І шоста точка з координатами 2, 1. Побудуємо графік даної функції на даному проміжку. Таким чином, ми побудували таблицю та побудували графік даної функції. Тепер нам треба відповісти на питання, для яких x значення f від x більше 0. Наведемо ту частину графіку, де значення y більше 0. Щоб виписати, на яких проміжках x у нас значення y більше 0, треба виписати крайні значення x в цих точках. Для цього дане рівняння треба прирівняти до нулю, адже y в цих точках дорівнює нулю. Тому пишемо x квадрат відняти 3 дорівнює нулю. Розв'язуємо дане рівняння. X квадрат дорівнює 3, x нас дорівнює плюс-мінус корінь з 3. Таким чином, дана точка має координати корінь з 3, 0, а ця точка має координати мінус корінь з 3, 0. Випишемо проміжки x, на яких значення y більше дорівнює 0. Перший проміжок в нас від 3 до мінус корінь з 3. І другий проміжок в нас тут, тобто від кореня з 3 до 2. Таким чином, наша функція набуває додатніх значень для проміжку x в нас більше дорівнює мінус 3, менше дорівнює мінус кореню з 3. А також для проміжку x у нас більше дорівнює корінь з 3 і менше дорівнює 2. Отже, ми знайшли, на яких проміжках x значення функції більше 0. Завдання вирішено.